Тема дня в ефірі каналу «Кіровоград». Сьогодні гість нашої студії – голова громадської організації «Громадська варта» Вікторія Вікторівна Касьянова. Доброго вечора. Доброго вечора. Активісти громадської організації «Громадська варта» з самого початку бойових дій на сході нашої країни активно допомагають нашим хлопцям на передовій. Зокрема, ви дуже часто їздите до зони АТО, і сьогодні нещодавно ви повернули звідки. Розкажіть, якою була мета вашого візиту? Так, дійсно, громадська варта долучилась до підтримки військовослужбовців вже достатньо давно, ще з травня місяця. Ми постійно надаємо допомогу, намагаємося усіми силами. Так само їздимо до хлопців на передову, ну, туди, куди можливо добратись. Ось, дійсно, остання поїздка у нас була така достатньо емоційна, достатньо складна. Ми відвідали три наші підрозділи – це 57-му моторизовану бригаду, 17-й наш батальйон і 42-й батальйон. Саме їм ви і допомагаєте, так? Да, да. Ви бачили на власні очі, в яких умовах живуть наші бійці на сході. Розкажіть, чого сьогодні вони найбільше потребують і як і чим їм можна допомогти? Ну, умови саме проживання, зрозуміло, що це військові умови, тобто тут про комфорт говорити, ну, неможливо. Звичайно, намагаються вони там свій побут підлаштувати більш-менш. Ось, а з приводу потреб, це, звичайно, наразі це такі основні і достатньо коштовні речі, це військове спорядження, це оптика, це тепловізори, ну, тобто те, що потребує великих грошових вкладень. Ось, оскільки вже наш народ достатньо включився, дуже багато людей, які підтримують нашу армію, тобто армія нагодована, можна про це казати, ну, з впевненістю, тобто більш потребують кошти на спорядження, на оптичні прилади. І таких активних, ініціативних людей дуже багато серед глядачів нашого телеканалу. Тому давайте нагадаємо їм номери телефону чи контактні якісь інші дані, за якими вони можуть надати таку допомогу. Ну, наш пункт збору допомоги знаходиться за адресою місто Кіровоград, вулиця Маланюка, 2. Ще в травні він у нас був відкритий. Тобто, хто ще не знає, хто ще не долучився, може долучатися і приходити туди. Крім того, є наші сторінки у Фейсбуці, сторінка громадської варти у Фейсбуці. І також... І вас особисто також можна знайти в Фейсбуці. Ви дуже активно постуєте всі події, які ви робите в цьому напрямку. Намагаємось висвічувати всі свої події. Ось моє прізвище Касьянова Вікторія і Олена Щербина, наші сторінки у Фейсбуці. Зрозуміло. На Кіровоградщині і в країні в цілому дуже активно, небайдужі люди допомагають нашим бійцям на сході. Але не тільки дорослі. Я знаю, що ви співпрацюєте з навчальними закладами і залучаєте до такої співпраці і дітей, і молодь, і підлітків. Розкажіть більш детальніше про цей напрямок вашої роботи. Ну, насправді, дійсно, всі ці подарунки, які йдуть від дітей, це від щирого серця. Мабуть, зараз немає класу, школи, я не знаю, дітей, які би не плели маскувальні сітки, не писали листи на фронт, не малювали малюнки. Все це намагаємось зібрати, передати хлопцям. І насправді це такий, ну, привіт з дому, така ніжність. Хлопців просимо відзвітуватись, перетелефонувати діткам. І це дуже приємно і дітям, і дорослим. Активно співпрацюємо з 26-ю школою. З 6-ю школою, а також 37-ма школа, селище Нове. А що саме зараз учні роблять для наших військових? Ну, ось через кілька днів у нас буде поїздка, тому 37-ма школа, по-перше, займаються випічкою, самі дітки печуть. А крім того, тиждень тому молодша школа, 37-ма, започаткувала таку акцію, вирощують зелений лук для наших військовослужбовців. Підписали кожен свій стаканчик, підписали прізвище. Кожна дитинка вирощує луковичку, яку ми потім передамо солдатам, вітаміни без ГМО і плюс... Думаю, вирощено особисто, да, дітками. Діяльність вашої організації, вона дуже широка. Я знаю, що ви опікуєтеся нашими пораними бійцями, які зараз проходять курс лікування в медичних закладах області. Розкажіть про цей напрямок вашої роботи. Так, опікуємось, але у нас більше цим займаються. Ось саме в шпиталі у Київському є кілька поранених хлопців, які наразі вони вже виписали звідтіля, але потребують довгої реабілітації. Ну, тобто тримають на контролі наші
представники в Києві. А у нас тут, от буквально нещодавно, ми відвідали нашого, вже так скажем, підопічного Саша Зараляк, це танкіст 17-ї танкової бригади, який отримав важкі поранення, опіки, і також потребує ще довгого шляху для реабілітації, для одужання. Зрозуміло, ваша робота, вона дуже непроста, і за вашими плечима стоїть дуже багато людей, які небайдужі, які іноді навіть останні віддають для того, щоб допомогти. Кого саме хочете ви зазначити і сказати, можливо, слова подяки? У вас є зараз така можливість? Ну, перш за все, звичайно, хочеться подякувати, мабуть, просто звичайним людям, кіровоградцям, оскільки саме вони, з самого першого дня, це ті прості громадяни, бабусі, дідусі, дітки, ну, просто знайомі, незнайомі люди, які найперші відгукнулись на всі потреби, оскільки нашу державну машину їй потрібно так було, ну, трошки гальмувала, тому перші це включились, звичайно, звичайні люди. Ось, дякую дуже, дякую керівництву і колективу підприємства «Рургруп СА». Це саме ті, от, з якими ми з травня місяця співпрацюємо, регулярно надають фінансову допомогу, допомагають. Крім того, дякуємо керівництву нашої облдержадміністрації. Звертаємось, допомагають, дуже вдячні. Наш бізнес, тобто представники еліти, ну, тобто є... Тобто байдужих немає. Немає байдужих, да, і це дуже добре. Ось Володимир Вітер, Едуард Зіналов, ну, дуже багато людей, якщо так перераховувати, то можна когось не назвати, а їх насправді достатньо багато. Ну, і наостанок розкажіть, який настрій, який дух панує в наших героїв на сході країни? Ну, звичайно, дух тільки перемоги. Чого ми їм, звичайно, бажаємо, хвилюємось за них. Ось всі знають, які події останні дні, всі приковані наші були, наша увага до екранів. От. Ну, хлопці з бойовим духом, тут, ну, що казати. Тільки перемога, тільки вперед. Ми будемо в це щиро вірити. Вікторія Вікторівна, я дуже вам дякую за те, що знайшли час завітати до нашої студії. Дуже дякую за ту роботу, яку ви з вашими колегами робите для нас і для наших хлопців. І бажаю успіхів вам. А нашим телеглядачам дякую. Я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з головою громадської організації «Громадська варта» Вікторією Вікторівною Касьяновою. Такою була «Тема дня». До зустрічі.